дня ви відсвяткували ювілей, 45 років. Яке було святкування? Ну, окрім, звичайно, тих світлин, що з'явилися у соцмережі, коли ваші помічниці, красиві дівчата, прийшли з тризубом на грудях вітати вас до кабінету. Як вітало керівництво вашої політичної сили? Приміром, Олег Тягнибок, можливо, теж сюрприз вам якийсь підготував? Ну, ми одне одного завжди підколюємо в такі моменти, бо це достатньо такий момент, коли ми любимо пожартувати. Ну, його останній жарт: піди сфотографуйся, це твоє останнє фото на паспорт. Бо він на рік старший, він вже пройшов цей період. Жорстоко достатньо. Це був ваш перший день народження цього року у статусі віце-спікера. Всі знають цю систему у Верховній Раді, коли починають зносити квіти з усіх фракцій, ніби до пам'ятника, подарунки дарувати, і народні депутати вітають. Як вітали вас? І чи, власне, було застілля ввечері? Всі знають, що я не вживаю алкоголю, я 25 років навіть пива не вживаю. Я в житті ніколи пива не пив. Ну, я маю таку біду і ніколи не курив. Ну, дві проблеми, які маю. Але всі знають в товаристві, що це одна людина, яка завжди може там доглянути в товариство, яке розвести. Тому нікого не було, не сесійний тиждень, депутатів немає, всі, як правило, там хто десь, хто в атомії сидять депутати, хто десь на окрузі. Тому було достатньо скромно, прийшли, привітали, робочий день. Чи родина приїжджала зі Львова вас вітати, чи, можливо, ви на вихідні потім поїхали до родини, аби, власне, вони вас привітали з днем народження, діти, дружина? Зараз такі події, що ти зараз не дуже поїздиш, до Львова часу немає. Доньки приїздили, Іванка і Христинка приїздили до мене, подарували мені подарунок. Який? Бритву. Електричну.